Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про кадрові зміни у керівництві Дніпропетровської області, а також про загальнополітичну ситуацію в Україні. З нами політолог Владислав Романов. Пане Владиславе, я вас вітаю. Добрий вечір. Власне, перше питання. Днями відбулися зміни у керівництві Дніпропетровської обласної ради. Гліба Прагунова змінив Святослав Олійник, також його заступником став Анатолій Адамський. Ваша оцінка цих процесів? Знаєте, ну, перше моє було враження, ми повернулися в 13-й рік, якщо говорити, скажімо, там про розклад цих сил, це неприємна ситуація, тому що демократична коаліція, яка творилася після виборів, набрала на себе певні політичні зобов'язання, вони не виконані. Зокрема, мова йде про те, що не притягнуто до відповідальності організаторів побиття євромайданівців в Дніпрі і цю колосальну провокацію. Це 26 січня Лометного, 14-го року. Ну, якщо ж говорити там, оцінюючи, скажімо, нашу місцеву політику, ну, що можна сказати? Знаєте, вкотре ми бачимо, що поняття політичних партій в Україні дуже сильно фактично скомпрометовано. Тому що політичні партії існують для того, щоб захопити владу. Ну, звичайно, в демократичний спосіб, через вибори. Утримувати цю владу, боротися, змагатися за цю владу, доводити, що вони краще, пропонувати свої ідеї, свої програми і так далі. Ну, тут сталася така ситуація, що, знаєте, десь щось десь помінялося, концепція помінялася, треба піти. І фактично людина, якій довірили там посаду, просто відсторонила себе від цієї посади, поставила рушницю в кут і пішла. От я, власне, свою позицію таку і Глібу Прагунову, якого знаю дуже багато років, я свою позицію висловив. Ну, можливо, це є мої, скажімо, там, дещо суб'єктивні, а точніше, можливо, дуже суб'єктивні такі оцінки. Але, ви знаєте, почитавши все, що було написано, і те, що як це сприймається там поза межами нашого регіону, ну, скепсис є дуже великий. І це неприємно. А, власне, таке питання з вашої точки зору, чому саме зараз це відбулося? Адже зміна влади відбулася ще весною цього року, і були спроби, ми знаємо, неодноразово скликати сесію для того, щоб відсторонити фактично Гліба Прагунова від головування. Умовно кажучи, ситуація в обласній раді була така напружена фактично від початку каденції. Тому що такої стійкої більшості там не було, і фактично там утворилися, скажімо, якийсь такий баланс домовленостей, там, може, там не зовсім вони були публічними, не зовсім вони там були політичними. Але так чи інакше, скажімо, ну, певний час це влаштовувало людей, які там працюють. Ну, зараз ситуація міняється. Безумовно, загострилася політична боротьба, безумовно. Ми говоримо про те, що за рік, якщо йти за Конституцію, за законом, у нас місцеві вибори. Якщо знову вибори будуть підпорядковані політичній доцільності, то, можливо, це буде скоріше. Тобто це прогнозовні такі речі. Що, умовно кажучи, треба захватити що? Пошту, телеграф, телефон, там, да? Раду. Ну, класичний варіант. Щоб свої позиції готуватися до виборів. Ну, питання тут дещо в іншому, що, скажімо, ситуація в місцевому самоврядуванні зараз, вона така, з одного боку, відмінна від того, що було раніше, тому що самоврядування зараз все ж таки отримало можливості для розвитку. З іншого боку, воно перебуває в такій, знаєте, в межах такої зони ризику, тому що децентралізація не завершена, і от тут шматочок, який там залишився, чи можна велика частина наших, скажімо, там сільських, селищних там рад, там районів, вона ще не пройшла через цей процес і залишилася насамперед слабка дуже частина. І це потребує зусиль, ресурсів і так далі. Тут вже йде хвиля фактично зараз адміністративно-територіальної реформи нової.
і міняються докорінно функції рад і адміністрації. І знаєте, от в такий спосіб, ну, прямо скажемо, що можуть бути неприємні, неочікувані наслідки. Ну, вже не говорячи про загальний національний політичний контент. Але все ж таки, якщо говорити про зміну саме керівництва Дніпропетровської обласної ради, от наскільки я пам'ятаю, у серпні 2019 року, це буквально 3 місяці тому, була спроба скликати сесію, і тоді не було кворума. Причому з 60-61 необхідного депутата прийшли лише 30. А зараз 87 чоловік підтримували заяву Пригунова, і більше 90 підтримали обрання Олійника. Що обласна рада настільки нестабільна і настільки сильні оці домовленості і нема внутрішнього стержня у депутатів обласної ради? Ну, знову ж таки, мова йде про те, що домовленості між різними фракціями, між різними групами відбуваються не тільки на горизонтальному рівні, а все ж таки є на певну вертикаль. Тому що це ж таки представники політичних партій. Але сталася та ситуація, що ті партії, які зараз у нас представлені в обласній раді, вони не представлені вже, ну, там, на загальнонаціональному рівні. Ну, таке трапляється, то нічого, скажімо, страшного в цьому немає. Стосовно кворумів, я дуже добре пам'ятаю, коли я там був депутатом попередньої там, каденції обласної ради, скільки разів ми намагалися скликати сесію, коли фактично йшов Майдан, і були дуже серйозні тоді виклики і так далі. Ну, знаєте, от нема кворуму, все. Що дається команда найбільш численній фракції не приходити, не голосувати, не брати участь і так далі. Є тисяча один спосіб для того, щоб через формальні процедури фактично заблокувати роботу органу місцевого самоврядування. І на превеликий жаль, така технологія досить, скажімо так, опрацьована вже і активно використовується. Ну, ви ж добре знаєте, там, що і в мерії там, Дніпровські такі спроби там, були чисельними. І у нас є там одна міська рада, яка там не допускала майже 4 роки там до керівництва обраного міського голову. Там тільки нещодавно він фактично. Це у нас в області? Так, да, це в області, це Новомосковська. Ну, знаєте, таких прикладів, на жаль, багато. От це потребує певного врегулювання, тому що не може фактично працювати такий поважний орган представницької влади в спосіб не зовсім публічний, не зовсім відкритий. Хоча всі кажуть, ой, ми всі знали, там, да, ми всі проголосували і так далі. А коли питали, чи були консультації у вас там внутріпартійні, були чи консультації з вашими виборцями, от знову ж таки питання. Депутат має прямий мандат своїх виборців. І тому його поведінка мусить бути дуже виваженою. І, на превеликий жаль, от ми спостерігаємо, що, знаєте, поведінка інколи буває така, от я вирішив, от це моє рішення. Але ж люди довірили тобі. Вони проголосували. Ну, от питання, чи будуть голосувати, скажімо, там, за ту політичну силу, там, від якої там обирався там, колишній там, голова там, обласної ради. Тому що фактично вони зараз, скажімо, залишили посаду, вони залишили своїх виборців. Ну, знаєте, це не дуже добрий приклад навіть для місцевої політики, я вже не кажу там про якісь інші такі речі. Ну, що можна сказати? Обласна рада показала знову, що вона є орган достатньо, скажімо так, самодостатній в деяких своїх питаннях. І треба думати про те, чи не буде така традиція, а вона до певної міри там існує, стояти нам на перешкоді, коли до реально обласної ради війдуть дуже серйозні повноваження на формування виконавчого не апарату, а виконкому, на здійснення тих функцій, які зараз делеговані там до обласні там, державні там адміністрації, на те, щоб займатися реально стратегічним плануванням. А не тільки, скажімо, там, ухвалити там, бюджет, виходячи з того, ці захищені статті, там, да, от тут ми нічого не можемо там, подіяти, а от у нас там є якась там, частина, умовно кажучи, там, розвитку, от ми будемо думати, що з тим робити. Я думаю, що
попереду будуть стояти дуже серйозні виклики. Ну, знову ж таки, знаєте, я сказав на початку, що в мене таке було дежавю 13-го, там, а може там 12-го, 12-го, 10-го там, років. Знаєте, це фактично приводи старого. Нам потрібна і... Ви маєте на увазі персоналі чи... Персоналі багато і старих там є, але поведінка, розумієте, в такій тобто ситуації. Тобто ви погоджуєтесь з оцінкою Прогунова, фактично, яку він дав, коли писав заяву? Знаєте, я не погоджуюсь з його вчинком. Він мусив все ж таки боротися. Він цього не зробив. І, ну що, ну чекати, що йому висловить недовіру? Ну, можливо. Але це, діти, змінює абсолютно картину. Тоді можна подивитися, хто підтримує, хто не підтримує. І на це будуть дивитися виборці. І це до певної міри є, знаєте, такий дуже такий серйозний маркер. А так, завдання дуже полегшено. Скільки там, 91 людина голосувала 91, там, за 93, там, ну і там відповідно. Там. Ви знаєте, знову ж таки, ну, це і було рішення, хоча я кажу, що з моєї точки зору він чинив не зовсім вірно. Ви сказали таку фразу, що децентралізація у нас не завершена. З вашої точки зору, чи буде вона завершена? І що означає завершення децентралізації? Ну, насамперед, це створення все ж таки об'єднаних територіальних громад. Да? І тут залишається та частина, не більш така складна, тяжка частина. І ви знаєте про те, що якщо на початку це було добровільне, там, да, там, мотивоване там, об'єднання, там, люди там, скажімо, йшли на цей крок, там, усвідомлюючи там, і переваги, там, і ризики, ну, то зараз залишається, от, умовно кажучи, от, найбільш складна, тяжка частина тих ОТГ, у яких є реальні там, проблеми. Там, да, і от, ми об'єднуємо там, скажімо, там, декілька селищних тарат в одну там, ОТГ, ну, вони фінансово, скажімо, там, неспроможні. Ну, якщо там кілька рад неспроможних об'єднується в більше утворення, чи стане воно фінансово спроможним, це питання. Там, да? Тобто це вже є серйозна така проблема. Але завершити це необхідно, тому що інакше як проводити ті масові вибори? Тому що от тут одна, скажімо, реальність, тут інша реальність. І це дуже серйозний виклик, який стоїть зараз і перед Україною, і новою владою, і громадянами. І цей процес, безумовно, треба завершити. Якщо говорити все-таки про реванш Партії регіонів, ну, в лапках, звичайно, чи можна вважати таким реваншем саме прихід до президії обласної ради Анатолія Адамського, який був у минулій каденції? Ну, я дуже добре пам'ятаю всі наші ці засідання, коли при тому режимі, при режимі Януковича, дуже добре пам'ятаю ту ситуацію, яка склалась у нас в області, в місті після нападу на Євромайдан. І ми тоді зустрічалися, мало про це хто знає, ми тоді зустрічалися фракціями обласної ради з керівництвом області. І на той зустріч був Адамський. І, це ви маєте на увазі і Колєснікова, і Удода? Це був да, грудень 13-го року. Угу. І я тоді сказав і Колєснікову, і Адамському про те, що якщо робити ставку на бандюків, на цих тітушок, то ви фактично розпалюєте громадянську війну. І це приведе до дуже серйозних наслідків. І давайте зупинятися на... Давайте не будемо це провокувати. Ну, ви ж бачите, за місяць сталася це колосальна провокація біля облдержадміністрації. Демократична коаліція обіцяла притягнути до відповідальності організаторів і так далі. Цього не сталося. Тому повернення Адамського, ну він дуже досвідчений апаратник, це треба віддати йому значить, належне. Ну, до певної міри, да, це як ви говорите, реванш. Хоча... Ну, не я говорю, так Прогунов оцінив як реванш. Ну, знаєте, тут питання тут в іншому, що як такої партії регіонів немає. Тобто вона сильно дуже змінилася, трансформувалася. Розійшлися по декількох політичних там проєктах. Можна говорити про те, що, скажімо, якась частина там, да, оцих от людей, ну, вона там представляє себе там, або там достатньо там впливових, або, скажімо, досвідчених гравців. Ну, і безумовно, що такі люди в політиці, вони там востребовані, там, ну, до певної міри. Знову ж таки, ми говоримо про те, що
те, що ми зараз спостерігаємо, це рецидив старої політики. І цей рецидив, ну, знаєте, він не несе в собі позитиву. От тому що активна, самодостатня громада, вона хоче впливати, формувати порядок денний, впливати на рішення, впливати на місцевих політиків, постійно підтримати з ними контакт. А коли відбуваються якісь такі речі, скликають позачергову там засідання там ради. Ніхто про що нічого не знає. Там, да? Прийшли, не прийшли. Написав заяву, не написав заяву. В який там спосіб відбуваються всі ці домовленості. Це мусить бути публічний процес. І якщо ми йдемо до зміни, дуже серйозної зміни урядування в Україні, то такі рецидиви, такі, знаєте, от ці скелети в шафах, ну тут абсолютно там недоречні, вони не потрібні. І це є те, що, скажімо, дає підставу говорити про переважно негативний осад от після от цих подій. Ваша оцінка персоналі нового голови обласної ради Святослава Олійника? Хіба він новий? Ну, це був люди... першим замом, але зараз... Це людина так. Владі вже багато років. Ну, в кількох партіях була. Ну, знаєте, якщо дивитися на те, що було написано журналістами, там, да, вашими колегами, там, глядачами, там, аналітиками і так далі, там, зібрати, скажімо, там, плюс-мінус там, нейтральні там, згадки, то, на превеликий жаль, негативних матеріалів після його призначення значно більше, ніж інших. І це, знову ж таки, неприємний результат от, цих змін. Тому що, ну, відверто говорять про те, що це людина, яка пов'язана з там, Коломойським. Да? Коломойський маркерований політик там, чи бізнесмен фактично в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах Америки. Ну, треба от, Дніпропетровщина, скажімо, мати, ну, от, скажімо, знову ж таки, от таку помітку, що тут при владі там місцевого самоврядування знаходиться людина наближена там до Коломойського. А ви, до речі, вважаєте його людиною Коломойського? Ну, вони були свого часу в одній команді, але команда... Ну, з Філатовим Коломойський теж був в одній команді, але да, зараз розбігаються і так далі. От, ну, хоча треба сказати, що в 2014 році там оці перші там місяці вони зробили дуже багато для того, щоб тут у нас не було там Дніпропетровської Народної Республіки. Але, розумієте, все ж таки є питання, більш глибинні питання цінностей. І я думаю, що, власне, от на цій платформі пішов, скажімо так, от розходження цих позицій. От, ну, будемо дивитися, як кажуть, але все ж таки ми рухаємося до виборів, чи планових, там, чи там позапланових. І, скоріш за все, це призначення, ну, не є там, скажімо, там, достатньо там тривало. Ви вважаєте, що, до речі, це призначення чи обрання, якщо бути точним, спрямоване, так би мовити, з прицілом на майбутні місцеві вибори, які так чи інакше мають відбутися 2020 року, незалежно від того, строкою чи достроковою вони? Ну, взагалі треба сказати, що місцеві вибори, коли, скажімо, там представник тої чи іншої політичної сили там очолює той чи інший орган місцевого самоврядування, то безумовно це додає там, да, там певні там шанси, певні можливості, ну, хоча б з точки зору того, що це безумовно там, перша особа, медійна людина, да, яка там часто з'являється там, да, там, в новинах, там, да, він постійно знаходиться в фокусі там, уваги, то це вже є ресурс там, певний. Ну, якщо щось вдасться зробити, це теж безумовно в плюсах. Хоча, знаєте, от закінчиться 19-й рік і дивлячись на те, як зараз сильно шматають державний бюджет, і в тому числі за рахунок вилучення з місцевих там, бюджетів, там 160 мільярдів, там таку суму зараз називають. І те, що, це по Україні. Да, і те, що бунтують зараз і мери великих міст, і місцеве самоврядування дуже цим занепокоєно, то, скоріш за все, що 20-й рік для нас буде фінансово там не дуже там сприятливо. Ну, я маю на увазі там місцеве самоврядування. Тому що, знаєте, за ці роки децентралізації, ну, стався такий, знаєте, от шок від грошей. Особливо там перші там пару років, коли місцеве самоврядування отримало там
гроші, про які раніше мало тільки мріяти, да, і було там таке захоплення, там певне, а потім з'являються нові функції, і вони опановують цей простір, да, вчаться розтягувати цю фінансову ковдру там, на всі свої там, проєкти, на всіх своїх споживачів. І тут з'ясовується, що хтось прийшов, і шматок цієї ковдри починає вас відрізати. Там, да? Тобто щось буде залишитися там непокритим. Да? І от безумовно, що це не є неприємний такий момент. І 20-й рік от, фактично таким, скоріш за все, і буде. Ну, до речі, якщо згадати слова президента Зеленського, він сказав, що в наступній каденції не бачить міськими головами ні Філатова, ні Кернеса у Харкові, ні Тарханова в Одесі. Фактично, оце забирання коштів є боротьбою з персоналіями, ви вважаєте? Ну, Зеленський сказав трішечки не так. Ну, я не досвідно це так. Да, «Слуга народу» не буде підтримувати. Там, угу. Да? Зрозуміло, що «Слуга народу», мабуть, буде мати там якісь там свої там кандидатури. Хоча, знову ж таки, знаєте, от нібито партія є, а в той же час її немає. Такі, знаєте, як чорна кішка в темній кімнаті. Ну, так, да, місцеву команду ми не знаємо. Знаєте, я не думаю, що це така спрямована там акція там, на вилучення цих грошей. Реально грошей не вистачає зараз в державі. І це пов'язано з цілою низкою факторів. Ну, Україна дуже експортно-залежна країна, і металургійне, промислове, сільське господарство дають левову частину цих надходжень. Ну, поки була сприятлива кон'юнктура на продукцію ГМК, все було нормально, а потім ціни стали падати. У нас за останній місяць, от за жовтень, фактично виробництво в ГМК впало десь на 10%. По різних там позиціях, по різних номенклатурах, там від 8 там, до 15% і так далі. І ми бачимо, що відбувається в нашому регіоні. ДМЗ, Петровка, трубопрокатні, ГОКи і так далі, скорочення людей, а це ж бюджети і містоутворюючі підприємства. Ну, для Кам'янського ж таки ДМЗ для Кам'янського. Там дуже значна частина надходжень від податків на землю, там заробітна плата, де вона складає джерела. Ну так, містоутворююче підприємство, фактично. От тому треба десь ці гроші взяти. Ну, знаєте, справедливість ради треба сказати, що і попередній значить, уряд теж вже, знаєте, так дуже хотілося деякі там повернути статті надходжень, але Гройсман тоді побоявся це зробити, але такі спроби вже були. Там прописувалися якісь там певні документи, але була така дуже жорстка і така миттєва реакція міських там голів, там інших там людей. Ну, якщо це відбудеться, це безумовно вплине на ход виборчої кампанії місцевої. Якщо тут же стане зрозумілим, якщо в якихось там містах з'являться кандидати в мери, діючі народні депутати якимось дивним чином, які будуть отримувати на свої округи знову такі там цільові там дотації там чи програми соціально-економічного розвитку, ну, старий такий тип, який в нас вже років, мабуть, з 20 там використовується, ну тоді стане абсолютно зрозумілим, що тоді це вже там певна така передвиборча стратегія. Але збіг духу цих от речей, конкурсні, да, змагання плюс позбавлення фінансової підтримки, там, точніше, там, фінансової бази, ну, це безумовно, воно не в позитиві. Якщо ми вже заговорили про вибори, з вашої точки зору, будуть вони староковими чи достароковими? І чи є взагалі різниця у цьому? Знаєте, ми про місцеві говоримо? Чи про місцеві вибори. Ну, дивіться, тут, крім того, що у нас не завершений процес децентралізації, взагалі впорядкування там, адміністративного, там, територіального, це дуже серйозна така річ. Є ще один елемент. Це елемент, а що робити з окупованими територіями, це ОРДЛО. 31 грудня спливає термін діючого закону. Нормандська зустріч
скоріше все, відтерміновується. Тобто написати якийсь такий новий закон на виконання цієї формули, це приведе, безумовно, до дуже сильного загострення внутрі політичної ситуації в Україні. Вона і так загострюється. Ринок землі, ви бачите, яка хвиля піднімається зараз протестів. Зробити пролонгацію існуючого закону – один з варіантів, але це означає поставити фактично ситуацію на паузу. Нічого не робити – це серйозні дуже ризики і неочікувані наслідки такої позиції. Тобто от навіть от цей елемент, він може бути фактично перешкодою для проведення дострокових там виборів, як би кому цього не хотілося. Складно сказати, але я думаю, що все ж таки ми будемо мати, скоріш за все, вибори восени. Тому що занадто багато є роботи, яку треба зробити, і часу для цього дуже замало. Інше питання, що ми можемо отримати у 2020 році достроковий парламентський вибор. Ну, це вже, мабуть, інша абсолютно вже ситуація. Якщо говорити про місцеві, і, зокрема, про вибори міського голови Дніпра, Борис Філатов сказав з самого початку, фактично, каденції, що буде йти на другий строк. Хто може склати йому конкуренцію, і чи, можливо, це буде Святослав Олійник? Ну, це не виключено, хоча, дивіться, ну, я не знаю, який там зараз, скажімо, там рейтинг, але вони були дуже пристойними, і фактично навіть його опоненти визнають, що якби вибори були найближчі неділі, то він би там перемагав на цих виборах. Я думаю, що можуть бути несподівані якісь такі постаті, які не є в місцевій політиці. І знаєте, от знову ж таки, от, це можуть бути люди, які там пов'язані, можливо, там, я не знаю, там, з Ігорем Валерійовичем там, да, напряму. Це можуть бути люди з партії «Слуга народу». Але безумовно, що це буде такий, знаєте, важковик там в політиці, в бізнесу, тому що, ну, Філатов, якби до нього хто не відносився, все ж таки людина харизматична, багато чого зробив, і фактично, і боротися він вміє. Тобто, знаєте, ти, ну, скажімо так, що, знаєте, цьому бульдозі, значить, під ковдрою досить комфортно, він вміє боротися. Якщо буквально одним словом, фактично, не лишається часу, чи може від «Слуги народу» піти у мера Макс Бужанський? Ну, я не виключаю цього, але дивіться, супер його там активність во всіх там соціальних там мережах, там кількість, просто лавина різних таких дуже потажних заяв. Ця людина виконує певну функцію. Це є такий подражчик, це є такий, знаєте собі, особа, яка буде постійно провокувати якісь от чи конфлікти там, чи якісь такі інші речі на межі фолу. Тому що ті дописи, які він робить, вони фактично інколи, так сказати, вже входять вже в пряме протиріччя з існуючим законодавством. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політологом Владиславом Романовим. На все добре.